10 березня, понеділок, скинули з квадрокоптера дві гранати ручних прямо на церковну паперть. Розбиті двері церковні, якими ми тішились, роблячи ремонт. Слава Господу, наші сестри, які працювали в церкві, вділяючи людям одежу цілі живі. Розбитий мікроавтобус, який для нашої парафії подарував Елеос Україна, отець Сергій, ті, хто з ним, владика Сергій. Я приїхав, відвозили допомогу маленьким діткам, вийшов з буса і чую квадрокоптер, зайшов до хати, думав, що просто пролітає. Виявляється, що він прицілився і скинув на церковний поріг. Ну що скажу? Воздай їм, Господи, гнівом Твоїм.